В Южному з лютого можуть відмінити пільгові автобуси. З таким попередженням до пасажирів звернулась фірма-перевізник «Північтранс». Причиною цьому стали значні збитки, яких щомісячно зазнає підприємство. На міській автостанції інформацію підтвердили. У пасажирів така новина викликала негативну реакцію. Детальніше в матеріалі Юлії Гринишиної. Аби зрозуміти важливість пільгових рейсів в місті Южному, достатньо прийти на міську автостанцію. Картина, яку можна побачити тут, говорить сама за себе. Можливо, відміну пільгових автобусів пасажири дізналися з об'яв, розвішаних в кожній маршрутці. Таке попередження для пільговиків стало справжнім розчаруванням. Дуже погано вирішили. А як же жити? А де жити? Ну як жити, а? А що будете робити? Помирати. Дуже погано. Збор беруть. А за що? А скільки ви платите? Рублі 50 по пенсіонному. Не знаєте, скільки дач? Около 6 тисяч. З них половина вже проживає в кошарах на дачах. Пусть пускають автобус нормальний. Будемо платити гроші і їздити, але це теж борта. І откуда пенсіонер може взяти такі гроші і їздити обратно, туди і обратно? Ми зв'язалися з керівництвом «Північтрансу». На підприємстві пояснили, що місячна сума збитків від пільгових перевезень в середньому складає 70 тисяч гривень. Через це перевізник буде змушений відмінити рейси. З проханням допомогти компенсувати витрати підприємство звернулось до міської влади. Проте безрезультатно. В минулому році приїжджали, розмовляли, ну давайте ось так, давайте так. Хорошо, хорошо, хорошо. В исполкоме сказали, что типа, ну сейчас механизма нету, и вообще деньги у нас не предусмотрены. И... А потом мэр говорит, типа, ну не будет денег, не будем возить. Если он переживает за своих граждан и так, ну, беспокоится за своих льготников, так дайте людям деньги, пускай люди ездят и платят за проезд. Ну почему предприятие должно возить бесплатно льготников, если нет компенсации с органов местного самоуправления? У виконкомі пояснили, що компенсувати збитки були б не проти, проте законного права на це не мають. В управлінні економіки єдиним варіантом вбачають ввести виплати пільговикам, аби ті могли розрахуватись за проїзд. Наталя Гнєушева намір відмінити пільгові рейси вважає незаконним. Не имея права перевозчик отказывать людям, нуждающимся в льготах. То есть человек захочет, показывает свое удостоверение, подходит на автостанцию, берет билет и имеет право на льготный перевоз. То есть это, можно сказать, самоуправство компании перевозчика. На следующей неделе, вот уже тоже по предварительной связи, есть договоренность встретиться в облдержадминистрации с представителями морехозяйственного комплекса, который контролирует эти вопросы, представители Южнинской городской администрации и представители компании-перевозчика. Попробуем в каких-то переговорных процессах доказать им о том, что они не имеют права нарушать условия договора. У міськраді ми зустріли пенсіонерку, яка є постійним пасажиром пільгових автобусів. Жінка, дізнавшись про ситуацію, прийшла просити допомоги у южненської влади. Розалія Іванівна розповіла, що такі рейси для неї життєво необхідні. На цій пенсії в Южному я не проживу. Треба їздити в Одесу, в Одесі дешевле. Дуже багато людей таких, пенсіонерів багато. Ще не всіх вони видавили, це руководство. Это руководство выдавливает всех, на тот свет отправляет. На совещание они там решат. Я говорю, как это? Одно начальство там будет на совещании? А чего кого-нибудь с наших пенсионеров туда не возьмете? Если отменят, что будете делать? Какие есть варианты? Ждать смерти буду. З проханням про допомогу пасажири написали декілька листів до міської влади. Дорогой наш Владимир Николаевич, уважаемые депутаты, выйдите из своих машин и кабинетов, обратите внимание на нас, которые беззащитны и нуждаются в вас, на тех, в ком нуждались вы, когда шли на выборы. Мы уже не просим, мы кричим о помощи. Неужели вы не понимаете, что это катастрофа для нас? Помогите, не оставьте нас, дайте нам почувствовать то, что мы еще живы.
За короткий час було зібрано більше сотні підписів під звернення. Пасажири обіцяють, якщо реакції з боку влади не буде, готові перекрити трасу на в'їзді в місто.